Щиро вітаю на каналі Антоній Історія. Я трошки розмовляю українською мовою, хоча розмовляю не вельми, не дуже добре. Я більше розумію мову білоруською. Сам я мешкаю у Польщі, взагалі народився в Росії, але я не підтримую так Росію на Україну. Натомість хочу казати о іншому атаки російськоязичних, російськомовних на українців. І я не розумію, як już під п'ятий рік війни люди надалі користуються російською мовою. Бо, наприклад, жоден поляк поміж поляками не розмовляє по-німецьку або по-російську. Кожен шанує польську мову. Але найгірше те, що я розумію українську, але так само розумію російську, і я чую, о чим розмовляють російськомовні українці у Польщі. Пам'ятаю, як в Києві два чоловіка розмовляли, що це не їх війна, і вони там ненавидять ТЦК, і вогулі у одного ракети путінські знищили дом, але у нього був в Росії бізнес, і по-російську він розмовляв, і це мова Пушкіна велика і великолепна. Одна женщина мне казала так само, что ей подобается российская, а украинская это селюки. Она из Украины, она утекла от войны. Россияне так само її окупували, але она любит россиян. Я так само в цим року, у 2006-м, już пам'ятаю, як чув, як підлітки розмовляють російською, і вони були українці, була українська говорка, але російський язик, або суржик, або більше російський. І вони там оглядали ютуберів, блогерів російських, яких-то таких, які навіть були зетники, і щось казали, що Росія круто, Росія там і так далі. Самі почуєте, це українці ніби, які утекли від війни, і вони в російському інформаційному просторі. И недавно на Фейсбуке меня затаковали какие-то украинцы, ніби навіть українськомовні, але вони казали, що російськомовні для них брати, сябри, вогулі, і там та-та-та-та. Але для поляків це нерозуміло, як ти можеш розмовляти мовою іншого чоловіка, а тим більше, коли ворожая мова для тебе. Ти себе не шануєш, це ненормально, це сюрреалізм. Це неадекватний, тут треба це зрозуміти. А інша справа тому, що серед російськомовних я дуже часто бачив заваленників російського міра. Вони підтримують російський мір. Дуже з них частка свою країну вогулі не люблять. Трошки подумайте о тім.